26 лютого 2017 року та постанова Дніпропетровського апеляційного господарського суду 50-50-2017 року за позовом Макарова Костянтина Григоровича до товариства з обмеженою відповідальністю холдинг компанії «Інтермет», товариства з обмеженою відповідальністю НВФ «Дніпропроект», приватного нотаріуса Криворізького міського нотаріального округу Кавіцина, виконавчого комітету Криворізької міської ради, публічний центр туриста «Арселор Мітор Кривий», предмет спору визнання рішення загальних зборів учасників товариства та правочинів недійсними. Прошу доповісти, хто з'явився. Всі сторони були належним чином та вчасно повідомлені, але в судове засідання ніхто не з'явився. Дякую. Крім того, на адресу суду надійшло клопотання про онлайн-трансляцію судового засідання на сайт судової влади України. Але вона подана в копії і без цифрового підпису. У вас є оригінал? Так, ваша честь. Ви не учасник процесу, давайте, будь ласка. Треба було подати до засідання через консилію. Подано оригінал клопотання про онлайн-трансляцію судового засідання на сайт судової влади України від журналіста всеукраїнського журналу «Корупціонер України». Для належного розгляду цього клопотання суд доходить до нарадчої кімнати. Після виходу з нарадчої кімнати колегія суддів в стадії Баранець, Карчі, Студенець, розглянувши клопотання журналіста Всеукраїнського журналу «Корупціонер України» Новікова Сергія Леонідовича про надання дозволу на здійснення прямої трансляції судового засідання на сайті судової влади України в залі судового засідання під час розгляду справи за номером 24/10/536/16 ухвалив. Задовольнити заяву журналіста Всеукраїнського журналу «Корупціонер України» Новікова Леоніда Сергія Леонідовича 15 березня 2017 року про надання дозволу на здійснення прямої трансляції судового засідання в залі судового засідання під час розгляду справи номер 24/10/536/16 на сайт судової влади України. Дозволити журналісту Всеукраїнського журналу «Корупціонер України» Новіку Сергію Леонідовичу від 15 березня 2017 року здійснювати пряму трансляцію судового засідання в залі судового засідання під час розгляду справ за номером 24/10/536/16 та забезпечити онлайн-трансляцію на офіційному каналі YouTube судової влади України. Розгляд справи для належного підготовки трансляції і в тому числі в зв'язку з наявкою частини справи відкладається на 3 квітня 2018 року на 9 годину 30 хвилин. Судове засідання оголошується закритим. Бачення.